ще у 2021 році мукачівцям повідомили про те, що встановлять тимчасові кругові розв'язки на вулицях, де спостерігався найбільший транспортний потік. Тоді ж Мукачівська міська рада чітко встановила терміни експерименту – 3 місяці. Проте вони перетворилися у майже 3 роки. Так, на перехрестях вулиць Миру та Духновича, вулиці Біляєва Павла Космонавта, Валенберга Рауля, вулиці Ринкова Духновича Олександра, вулиці 26 жовтня Берегівська Шевченка Тараса досі знаходилися пластмасові конструкції. І от навесні 2023 року, через 3 роки, мукачівці побачили, що начебто тимчасові кільця замінюють на постійні, щоправда лише на одній з вище зазначених локацій. Я не знаю, чому так довго, але я вважаю, що завжди краще пізно, ніж ніколи. Була дуже приємно здивована, що на кінець в нашому місті відбулися деякі зміни стосовно отих правил, стосовно тих, як то називається, тих пеньків. Після затяжного експерименту міська рада зрозуміла, що кільця повинні бути на одному рівні з дорогою, а не ставати перешкодами на шляхах міста. Та не кільцями єдиними. Як відомо, Мукачівська міська рада останнім часом активно взялася за облаштування славнозвісних стовпчиків на різних локаціях міста. Не винятком стало і кільце на вулиці Миру та Духновича, адже тут так само встановили обмежувальні стовпчики, які звузили і без того вузьке дорожнє полотно. Та хоч кільце і облаштували, пластмасові конструкції у центрі міста все ж залишили. Мукачівці кажуть, це у свою чергу знову ж таки не додає краси нашому місту, а навпаки. Пластмасові ті споруди залишилися стояти біля бібліотеки, і люди старшого покоління не дуже орієнтуються, куди би треба переходити. Але я думаю, що це все на кінець. Ми вже дочекалися, що це вже 3-й рік поспіль. Кругові розв'язки і справді розвантажують рух транспорту. Проте виникає питання, а чому роботи почали проводити лише зараз? Відверто дивує те, що за 3 роки із запланованих 5 транспортних розв'язок встигли зробити тільки 1, якою хизуються і ставлять галочку навпроти ще одної обіцянки народу. Та хочеться наголосити, що обіцяне потрібно доводити до кінця. Жителі громади сумлінно сплачують податки, адже мають надію, що ці кошти витрачаються на благо міста. Дуже символічним є те, що мер міста вже вдруге обіцянку, яка стала довгобудом, презентує громаді саме 19 квітня, у день свого народження. Адже 2 роки тому, саме 19 квітня, урочисто відкрили ЦНАП. Вчора так само, 19 квітня, громаді презентували реконструйовану площу з кільцем. Варто сподіватися, що наступні кільця та і інші недобудовані об'єкти, такі як Привокзальна площа чи міст із мікрорайону Черемшина до мікрорайону Росвигово, будуть завершені найближчим часом, а не будуть прив'язані до символічних дат для нашого мера. Адже це не подарунок, яким варто хизуватися, а обов'язок, який потрібно виконати перед громадою.